після підписання договору з енергоринком. Це буквально 10 днів ми почнемо працювати в загальному режимі. Ці кадри зняті у вересні минулого року. На них співвласник компанії «Укртепло Рівне» Іван Надєїн розповідає про установку, яка добуватиме газ метан на рівненському сміттєвому полігоні. А від учора Надєїн став власником «Рівне Теплоенерго», яке є основним постачальником тепла та гарячої води у Рівному. До цього компанія належала киянину Максиму Городньому. Державна реєстрація змін до юридичної особи щодо зміни власника відбулася 24 жовтня 2018 року, тобто вчора. За даними Єдиного державного реєстру, Іван Надєїн разом зі своєю дружиною Ольгою є засновником низки компаній, які належать до групи «Укртепло». А це більше 40 компаній. Крім нового власника, у Рівне Теплоенерго змінився і директор. Замість Степана Коропецького, який керував підприємством від його заснування у 2009-му, призначений Олександр Корчинський. Проте поспілкуватися із ним нам сьогодні не вдалося. Я сьогодні заступив, дівчата, я нічого не знаю. Я сам ще рано знав, що мені що вже новий керівник. Тобто ніяких зборів вам нічого такого не говорили? Для охорони ніхто нічого не казав сьогодні. Принаймні мені тільки передали по зміні, що новий директор, все. Нічого не пишемо, це все без коментарів. Вам треба було зателефонувати, погодитись, і тоді ми дали якісь коментарі, розумієте? А чому ви зараз не хочете нічого? Зараз немає керівника на місці. Як немає? Керівник на місці? Нагадаємо, що Рівне Теплоенерго орендує у міста 35 котелень, які обслуговують 831 будинок, а також 130 шкіл, садочків та лікарень. Юлія Друктиніте, Сергій Савта. Новини ЮА Рівне.